вітання усім глядачам нашого телеканалу. В ефірі програма «Спорт» та я, її ведуча Крістіна Брігіда. Новий футбольний сезон у Полтаві відкрито. Гравці з усієї Полтавщини змагатимуться за перемогу у чемпіонаті з футзалу. Як пройшли перші матчі, бачила наша знімальна група. У спортивному комплексі Полтавського заводу медичного скла стартував 14-й відкритий чемпіонат з футзалу серед аматорських команд. У змаганнях взяли участь 19 колективів, а це приблизно 300 гравців. До турніру допускалися всі охочі – команди підприємств та організацій, аматорські футбольні клуби, студенти. В залежності від місць, які займуть команди, буде сформована вища ліга і перша ліга. Результати після першого кола змагань будуть обнулені і почнуть потім в два кола грати подальшому першість. У команди «Левада» в цьому році дебют. Хоча за історію цього турніру гравці вже брали участь, проте, за словами капітана Максима Доценка, це було давно. Гра подобається, перший матч в цьому сезоні. Ми довго цього чекали, скажімо так. На що загалом розраховуєте в цьому сезоні? Саме перше грати, щоб без травм було, саме основне. Міста прийдуть самі собою. По завершенню першого етапу з команд, які посіли від першого до п'ятого місця у своїх групах, сформували вищу лігу, а з усіх інших – першу. Закриття чемпіонату з футзалу планують у березні наступного року. У Кременчуці на льодовій арені СК «Айсберг» відбувся матч чергового туру української хокейної ліги між Кременчуком та харківським «Динамо». Команда з Полтавщини здобула перемогу. Про це повідомляє прес-служба клубу. Гравцям Кременчука вдалося закинути у ворота суперників 5 шайб, натомість пропустили у свої 2. Чергова перемога у чемпіонаті дозволяє Кременчуку утримувати лідерство у турнірній таблиці. Після 19 турів у нього 50 залікових балів. Полтавець Дмитро Боклащук – чемпіон світу з Куодо Кіокушин карате. Про це інформує інтернет-видання «Полтавщина спорт». Світова першість днями відбулася у Казахстані. Полтавський спортсмен Дмитро Боклащук став переможцем серед ветеранів у ваговій категорії плюс 90 кілограмів та віковій групі 35-40 років. Інтерв'ю з чемпіоном дивіться у програмі «Спорт» вже наступної п'ятниці. А в індійському Нью-Делі триває чемпіонат світу з боксу серед жінок. Після півфінальних боїв на турнірі не обійшлося без полтавського тріумфу. Представниця нашої області Ганна Охота, яка виступає у ваговій категорії до 48 кілограмів, у півфіналі зустрічалася з японкою Мадокою Вада. Спортсменки провели всі 3 раунди. У підсумку Ганна Охота перемогла одноголосним рішенням суддів. За золото представниця Полтавської області буде змагатися у суботу з індіанкою Марі Ком. У Харкові закінчився чемпіонат України з боксу серед чоловіків, пише «Полтавщина спорт». Полтавець Олександр Хижняк став кращим у ваговій категорії до 75 кілограмів. Олександр на шляху до фіналу переміг киянина Кирила Коломійця та Андрія Тимошенка з Чернігівщини. У фіналі Олександр здолав Олексія Токарчука з Вінницької області. Кременчужанин Віктор Вихрист на шляху до чемпіонства переміг киянина Дмитра Руденького, а потім ще одного місцевого спортсмена Олександра Бабича. У фіналі кременчуцький боксер здолав дніпрянина Ігоря Шевадзуцького. У Полтаві зібралися кращі спортсмени з армреслінгу з усієї України. Майже 150 учасників з вишів Полтави, Харкова та інших регіонів України. 8-й чемпіонат України з армспорту серед студентів закладів вищої освіти провели у спорткомплексі Полтавської державної аграрної академії. У залі зібралися спортсмени. У відповідному одязі починають розминку перед змаганнями. Тренуються в парі, у такий спосіб розігрівають руки. Тут зібралися найсильніші студенти із 42 вишів усієї України. На церемонії відкриття чемпіонату учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять легендарного українського спортсмена з армреслінгу Андрія Пушкаря. Він трагічно загинув 14 листопада в автомобільній катастрофі.
Всі учасники досить сильні, команди різні, навчальні заклади різні, але більшість цих учасників є багаторазовими призерами, чемпіонами всеукраїнських змагань, а також учасниками і призерами міжнародних змагань. Тому рівень достатньо високий, очікуємо на досить видовищну, красиву боротьбу. Серед учасників переважно хлопці, але є і дівчата. Я чемпіонка області, чемпіонка України, призерка чемпіонату Європи і учасниця чемпіонату світу. Оцінюють учасників досвідчені профі, судді з різних міст. На чолі – рефері міжнародної категорії Ірина Рожещенко. Йде боротьба до двох поражень. Є сітка А, сітка Б, тобто сітка виграш і сітка проіграша. І таким образом учасники спарінгують друг з другом. Одержують перемогу або проіграш. Переможців та призерів нагородили кубками, медалями та грамотами. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто». На цьому у мене все. Я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Усім бажаю гарних вихідних. Побачимося рівно за тиждень о цій порі на телеканалі «Місто».